Вітаю, друзі! Це Підмежею з Павлом Богданом. Не звертаючи увагу на те, що на вулиці зима і холодно, можна знайомитися з чарівним світом дайвінгу в басейні. Сьогодні в нашій програмі... Діл на цвітущій равніні, що нависло над самим серцем кримсько-татарського народу, древнім і вічним Бахчисараєм. І ніяк не мог зробити вибір. Що ж зробити правильний вибір? Это, наверное, самое трудное в нашей жизни. Закрытые чувства ты и я. Є в мене відчуття, що ми повинні зняти дуже класне кіно. Тому що, по тому, що кажуть люди, вони його чекають. До нових зустрічей. Підписуйся на канал і смотри безплатно нові програми. Доброго дня, Ахтеме. Доброго дня. Дуже приємно, що ви знайшли час на те, щоб познайомитися з підводним світом. Дякую вам за запрошення. Це взагалі для мене дуже хвилююче. Я ніколи цього не робив, але постійно про це мріяв. Як там під водою, під межею. Тому дякую. А ви взагалі в дитинстві занурювалися хоча б з маскою, з трубкою? Був ну такий? Так, звичайно. Але я не можу сказати, що це був там ну, щось схоже на дайвінг. Це, скоріш, ну, була така гра, коли ми гралися там в Середній Азії, в Узбекистані, де я жив і мешкав разом зі своїми батьками. У нас була там поруч річка така, там, розумієте, там була вода дуже темна, непрозора, і тому не було сенсу там занурюватися з маскою, тому що все рівно нічого не було видно. Але коли ми їздили в гості до своїх родичів там, в Таджикистан, там було велике таке водосховище Кайракумське, так зване, це на річці Сирдарья. От там я трохи так занурювався, але це ну, важко це назвати занурюванням, це скоріше так з маскою я там трохи так під водою плавав. Один раз я занурювався з маскою в Єгипті, у Червоному морі, але теж ненадовго, там буквально там, можливо, там на хвилину, скажімо так, там, скільки кисню там вистачало у мене особисто. І коли я там побачив різноманіття цих риб різного кольору, я зрозумів, що я дуже хочу побувати, ну, побути до довше побути під водою. Під водою, да. Тому що ну, я в дитинстві, як і кожен там хлопчик, який народився в Радянському Союзі, я дивився «Капітан Немо», наш радянський фільм, і я мріяв про те, що як там здорово, як би там походити по цьому дну моря або океану. І завдячуючи вам, я, ну, можливо, не океан, але це перший крок такий. А взагалі, вас не лякає підводний світ? Ну, скажімо так, хвилює. Сказати, що лякає, ну, якщо це стосується якийсь там акул або баракут, ну, так, я трохи. Знаєте, для мене, я не дуже люблю заходити в море вночі. Якось так сталося, що, ну, по-перше, я море так свідомо побачив вже, коли мені було 16 років, коли повернулися до Криму. І, тобто з морем таке знайомство у мене відбулося вже ну, доволі такому дорослому, скажімо так, віку. Але щось от таке є для мене таке відчуття небезпеки. Можливо, я, ну тому що я так не так багато вночі був всередині моря, скажімо так, і от саме вночі я так побоююсь заходити до моря. Як ви визначились от своїм подальшим фахом? Тобто, що ви будете актором, режисером? Я ніколи про це не думав. Я, як багато хлопчиків мого віку, там, мені подобалось там, читати верші там, у класі або на якісь там заходах. Ну, це ж був Радянський Союз, і я був цим октябрьонком, і потім піонером, і потім там з комсомолом трохи було складніше. Мені подобалось з двох причин, тому що, ну, по-перше, подобалось там так публічно виступати, а потім тебе ж постійно там забирали з уроків,
І ти так легально не ходив на пропускав заняття. Пропускав заняття, да, і це так додавало певного такого авторитету в моїх особистих очах і в очах моїх однокласників. А потім я також в школі багато займався, ну, скажімо так, не громадянською, а такою, ну, активною культурною діяльністю. Робили там щось схоже там на КВН, і мені подобалось те, що, ну, глядачу, які там знаходилися в школьному залі, подобалось те, що ми робимо з друзями на сцені, і я це відчував, і потім, ну, там, дівчата з нашого класу, з інших класів, вони посміхалися, якось так дивилися на нас, що ми там от це можемо, це теж дуже подобалося, але у мене не було такої думки, щоб стати професійним актором. Взагалі я мрію стати лікарем. З цим не склалося, тому що я, ну, скажімо так, те, що стосувалося таких точних, як то кажуть, наук, там хімії, фізики, хоча з біологією у мене було добре, і я відмінно якраз отримував оцінку на відмінно, але хімію я взагалі не знав. І коли ми повернулися до Криму, це було якраз був час повернення кримських татар до Криму. В 89-му році я закінчив школу, повернулися ми до Криму, і я спробував вступити в виш кримський інститут, тоді він, да, на факультет фізичного виховання. Я розумів, що з мене ані фізик, ані лікар не вийде, тому я спробував, тому що від батька так отримав наказ: вступи хоч куди-небудь. Я зрізався на першому вже іспиті, це був диктант, тема була, це був 89-й рок, ще Радянський Союз, тема диктанту була роль комуністичної партії в житті кожної людини. Радянської людини. На той час я, як дитина депортованих, дуже добре знав, що зробила радянська влада з долею кожної людини. І тому написав, як воно є. Як воно є, як я вважав за потрібне. Ну, певна річ, я не вступив до вищу, а потайки від мене, потім я дізнався, що моя матуся подала документи до кримського тодішнього культурно-просвітницького училища, де якраз наші старі артисти ще до воєнного театру, вони збирали курс студентів для відродження кримсько-татарського театру, який існував в Криму ще під час, там, починаючи з ханських часів, і в Радянському Союзі він також був. І вона мене запитала: ти хочеш спробувати вступити на цей акторський курс? Мені так переважно більшості було байдуже, куди йти. Я сказав: ну так, давай спробуємо. Чому б ні, да? Чому б ні? А взагалі по лінії моєї матусі всі так або інакше пов'язані були з творчістю. А з по лінії батька всі навпаки. Тобто, якщо ви не пішли по лінії батька з точними науками, так. Так, і всі по лінії батька так на мене дивилися, як на таку дитину, яка, ну, так, в родині не без артиста, добре, хай іде. Я сподівався для себе, я вступив. Почав вчитися, перший рік взагалі не зумів, що я там роблю, тому що мені 17 років, я був дорослим мужчиною, як я вважав. От, а потім приблизно я два рази намагався піти з курсу. Але мій мастер, Антоніна Івановна Жукова, вона мене затримала, і останній раз вона мені сказала, що, ну, давай ми здамо екзамен, ти на підводці групу, тому що я там задійний був в багатьох цих відривках. І якщо ти так приймеш рішення, що тобі повинно залишати учобу, навчання, курс, то підеш. І якраз цей іспит довів мені особисто, що у мене щось там. Так, я можу щось, тому що коли я виходив на сцену, наприклад, або зміявся, або там плакав зі мною. І я пригадав те відчуття того, ну, такого кайфу, що від того, що ти робиш на сцені, глядач якось там захоплюється. Uh-huh. От я залишився, закінчив цей акторський курс, потім разом зі своїми друзями, з якими навчався на цьому курсі, ми увійшли до складу Кримсько-Татарського музично-академічного театру. Два роки я там пропрацював актором, зіграв три головні ролі, що було для молодого актора так, ну, класно, скажімо так. От, а потім прийшов до театру мій дядя. Він був композитором, дуже відомим серед нашого народу, і він протягнув мені білет на потяг і сказав: завтра ти їдеш до Києва вступати на режисуру. Я не розумів, навіщо це мені потрібно, але з ним неможливо було сперечатися, він був такий дядя у мене. І я поїхав до Києва і вступив також на режисерський вже факультет театрального відділення тут у Києві.
закінчив його, але в цей час там постійно їздив до Криму, там і свою переддипломну, і дипломну виставу поставив в Криму. Потім залишився в Криму, пропрацював декілька років, там ставив вистави, сам грав. А потім вже в 2004 році так сталося, що я знову повернувся до Києва, і от з того часу я тут. А взагалі, от у вас є бажання щось змінити? Наприклад, от в цій історії ваш шлях якось змінити, якби у вас була можливість? Чи є бажання щось взагалі змінити? Якщо відверто, ні. Мені дуже подобається моя професія, тому що вона, особливо професія режисера, вона не має меж. Ти ніколи в житті не зможеш сказати сам собі, що я все знаю. Тому що змінюється дуже швидко світ, тому що з'являється, постійно з'являються нові режисери, нове бачення, засоби зйомок, засоби розповідання історії. І їх так багато. Ну, з одного боку кажуть, ну, нот сім, да? Ну, якщо ми не враховуємо там полутона, бімолі, дієзи і так далі, ну, нот сім, від до, ну, до, да, до сі, да. І чогось такого, з одного боку, нового, того, чого не було ще до тебе, ну, можливо, ти не зробиш. Але є нюанси. І саме ці нюанси, вони постійно змінюються, і твоя професія, вона вимагає від тебе постійного навчання. Якщо казати про, ну, якісь виклики або що ти хочеш змінити, взагалі-то виклики я полюбляю. Не в житті, скажімо так, а переважно більшості професії, тому що ну, це виводить тебе з зони комфорту, да, з зони того, що ти вже знаєш, і тобі постійно цікаво, тому що ти переборюєш сам себе постійно. Я цього не зробив, не робив до цього, давай я спробую це. І дякувати Всевишньому, у мене постійно такі виклики бувають на території професії. І тому в житті я такий, як конформіст в житті. Тому що вистачає такого адреналіну в професії постійно. Це спілкування з людьми, і там подолання якісь там завдання, якісь, яких ти не робив, ну і так далі, і таке інше. Але життя ж таке непередбачуване. А бувають взагалі колись такі моменти, коли вам є бажання десь поїхати, просто відпочити, відключитися від всього. Так, так. От що ви робите в таких випадках? Дуже просто. Дуже просто. Мені потрібно 3 дні біля берегу моря. Ну, коли Крим не був окупований, у мене була така, ну, своєрідна така традиція, скажімо так. На початку травня місяця і на початку жовтня місяця я їхав до Криму на 3 дні на батьківщину моєї матері, саме під Судак. І там у мене доволі багато друзів мешкають і зараз. Я їхав туди, і 3 дні на березі моря. Ви просто відключалися? Я просто відключався, і мені цього вистачало для того, щоб перезагрузитися, так відпочити, тому що я не можу довго відпочивати. У мене одразу так внутрішня паніка, що життя проходить повз мене, щось ніхто не дзвонить мені, я нічого не знімаю, я сам не знімаюся, щось нічого не роблю. Ви можете пригадати якийсь момент, котрий для вас був от щось таке переломне? Ви вирішили щось таке побудувати, що потім подальшому в вашому житті було переломним? Я в цьому сенсі щаслива людина, тому що на моєму життєвому шляху постійно зустрічаються люди, яких я потім можу от, там, впевнено назвати своїми вчителями по життю, навіть якщо вони самі так не думають, і вони формують таку мою особисту повістку, да, там, життя, там, скажімо, на 2 роки, на 3 роки вперед. І саме ці зустрічі от, вони мені допомагають там, рухатися далі по життю. Так я став актором, там, завдячуючи матусі, так я став режисером, завдячуючи моєму дядькові. І так я потім повернувся в Сімферополі, коли я там отримав роль Макбета і грав в цій виставі 2 ролі. Там. Так в моє життя там прийшло кіно, коли я познайомився там з колегами з 1+1, які приїхали до Криму знімати музичний мюзикл «Алібабай 40 раз бойників», і потім запросили мене до Києва, і так все воно пов'язалося, що саме в цей рік я приїхав, знов повернувся до Києва, і знов і в моє життя війшло кіно, а потім я сам почав його знімати. Це, мабуть, той день, коли моя матуся сказала, а я документи твої віднесла до училища, спробуєш? І я сказав так. І, мабуть, цей день саме є той ключовий день. Ключовий момент, коли я сказав так. Так, я піду.
Будемо сподіватися, що сьогоднішній день теж якимось чином буде переломним в вашому житті. Маю надію. Коли ви сказали так і погодились перетнути межу, і цей день дасть вам можливість не тільки відпочити 3 дні на березі моря, а ще й зануритися під межу. Сьогодні нам допомагати перетинати межу буде Дмитро Шагін. Ахтем. Дуже приємно. Ви інструктор з досвідом. Можете розповісти нам якусь цікаву історію, що у вас було при зануренні? На самом деле історії у меня уйма. Я не могу сказать, что я суперопытный инструктор, но ныряю достаточно давно, года так с 2007-го. И один из наиболее запомнившихся случаев был на моем, по-моему, там 8-9 погружении, то есть я буквально получил первый сертификат. И мы приехали в Ялту, нам предложили понырять ласточкино гнездо. То есть под ласточкиным гнездом есть, оказывается, грот, о чем я узнал именно в этот день. Там, оказывается, совсем не глубоко, 7 метров глубины. На зодиаке, на лодочке нас туда 6 человек отвезли, бросили. Ну, план был очень простой, находим этот грот, как бы пронизываем насквозь скалу под ласточкиным гнездом, ну, и выходим, крутимся по бухточке. Значит, заходим, идет гид, я иду за гидом, и в какой-то момент у гида происходит отказ. Он теряет газ, как бы, и поворачивается ко мне, говорит: так и так, нет воздуха. Помня свежее обучение, даю ему запасную вторую ступень. И как раз это происходит перед таким небольшим достаточно проходом. И было, я скажу, очень некомфортно. Мы там развернулись, он меня подождал, я прошел. Это было совершенно неправильно, о чем я узнал сильно позже. Ну, в общем, мы выбрались из этого гротика, потом вполне себе прилично поплавали. У меня, ну, после этого случая была еще масса разных других, как бы, ситуаций в дайвинге. Но вот именно этот первый условный факап очень ярко запомнился до сих пор. И тут вот сразу вспоминается обучение о том, что не надо паниковать, нужно успокоиться, спокойно дышать, разобраться с ситуацией. И на самом деле вот этот был тот случай, который во многом определил мое дальнейшее отношение к дайвингу, к обучению и к выходу из нестандартных ситуаций, назовем их так. В бассейне у нас у инструктора не будем, мы навмисно ломать обладание. Я вообще не понимаю, зачем мне это рассказали. Вот это вот про эти факапы. Такая мотивирующая такая. Ну, на самом деле, ничего же не случилось, то есть, как бы... Я шучу. Не, ну, как в каждой шутке есть доля правды. То есть, ну, дайвинг, на самом деле, один из самых безопасных видов спорта, если это можно назвать спортом. Ну, по сути, это отдых. И статистически, как бы, те опасности, которые подстерегают дайвера под водой, они все решаемы, и в рамках любительского рекреационного дайвинга нет абсолютно никаких оснований полагать, что что-то пойдет не так. Условно, погружение закончится с какими-то последствиями. Да. Ну, а все возможные риски на обучении у нас проговариваются, и мы учимся с ними бороться. Ну, замечательно. Ну, то есть, цель, в принципе, обучения – это обозначить перечень рисков и научить с ними справляться. Але головний меседж – це зупинитися, дышати, думати, а потім щось робити. Як в житті. Абсолютно точно. Як в житті. Зупинись, подумай, поміркуй, порахуй, а потім роби висновки. Что нас ограничивает в нахождении под водой? Это отсутствие возможности дышать в первую очередь. То есть для того, чтобы дышать под водой, мы с собой берем запас воздуха. То есть в отличие от распространенного заблуждения, как правило, в любительском дайвинге в баллоне сзади находится ни кислород, ни азот, ни какая-то хитрая смесь. Это обычный сжатый воздух под высоким давлением. Конкретно в этом баллоне он сжат под давлением примерно 200 атмосфер. То есть если этот баллон открыть, из него выйдет приблизительно 2 кубических метра воздуха. Соответственно, из этого мы можем прийти к второму часто задаваемому вопросу, насколько его хватает. Так как человек дышит со скоростью примерно 20 литров воздуха в минуту в спокойном состоянии под водой, имея 2000 литров сжатого воздуха в баллоне, нам его хватает на 100 минут на поверхности. Соответственно, по мере того, как мы
будем погружаться под воду, у нас растет внешнее давление, которое обжимает, давит на нас. Угу. Давление растет со скоростью 1 атмосфера на каждые 10 метров воды. Угу. То есть на глубине 10 метров давление в 2 раза выше, чем на поверхности. Для того, чтобы мы могли дышать, есть такая штука, называется регулятор давления. То есть у каждого дайвера, у каждого дайвера есть для себя и для того парня? Да, для себя и для соседа. Ага, у тебя за спиной будет регулятор, вот эта штука у тебя во рту. Mm-hmm. Вторая ступень запасная где-то спрятана, ее либо mm-hmm. пристегивают, прячут, ну куда-то. Mm-hmm. То есть если к тебе приплыли, ты можешь сказать так, оба, вот точнее он специально желтый, для чтобы того, чтобы было, его да. было видно, где он расположен, его mm-hmm. выдернули. Як скажете, як ваше враження після першого вашого інструктажу? Не можу сказати, що прям все запам'ятав, але мені здається, що такі основні речі я запам'ятав. Вести себе спокійно, не панікувати. Насолоджуватися виглядом зовнішньої плитки. І якщо що, казати Дмитрію, що... Так, саме головне – вуха. Вуха і маска. Одягаємо маску, опускаємо голову під воду, просто стоячи тут на невеличкій глибині, опускаємо голову під воду і пробуємо просто дихати. Тобто грань перша, котру нам треба перейти, це можливість дихати спокійно, дихати під воду. Коротше, тоді, зліва, ручки, голова. О! Паша, тоді думав здати? А от якраз... Тетяна Гончарова, котра знімалася у другому випуску нашої програми «Побачаю». Зробила, який вже заплив? Не знаю, який вже. Шостий чи п'ятий? На будь-якому. Але не всім дано. Влюбилися в дайвінг. І тепер навіть відкрив маленьку таємницю наперед, збирається побачити красоти Червоного моря. Тетяна, підкажіть, у вас вже є досвід. Та у мене досвід такий, що я психую, коли не виходить. Що ви можете на даний момент порадити Ахтему при його першому замуренні? Ахтема, ви спортом займалися? Ну, Ахтема все тоді вийде. Він не психуватиме. Головне менше слухати Павла, це не страшно. Блін, до маски тут взяв, так? Так. Навіть вже пішла передача маски. Дякую, Тетяна. Я тобі зараз розбіжання покажу, що пора тебе дает на 10 годин, куди може бути. Если вдруг что-то происходит, тогда, например, выкрутил регулятор, потерял его. Ты знаешь, где он теперь закрепляет? Вот, безусловно, пошел сюда кипятаться. Есть такое движение? То есть ты правда прижимаешь тело, а где так вот ищешь? Ну, начинаем. Попробовать это прямо сейчас. Бросить регулятор. То есть ты должен задуматься. Так, вот отлично. Ты веди руку больших платок. И теперь от другой рукой ищи по своей руке платок. Подошел. Thank you.
Клас! Это очень здорово. Такое я вас вітаю. Дякую. Такое ощущение, когда вообще в космос попадаешь. Класс. Ну, я надеюсь, что хотя бы там на долю секунды ты смог уловить вот какой-то момент висения в воде. Надзвичайне відчуття. Тому що дійсно занурюєшся так. Ну, по-перше, я згадав цей фільм про Капітана Немо, цей звук видуху воздуху, ну, як і в кіно теж є, да? От, і це відчуття, коли ти, ну, взагалі, то, коли я зараз плавав, у мене було відчуття, що це не я, що я дивлюсь кіно. Що те, що я бачу зараз, що це в кіно на екрані я дивлюсь, тому що, ну, це незвично доволі. Ви... Ну, клас, космос. І при тому, клас. Ніхто не може зателефонувати, ніхто не може відвалити. Ну, єдине, що якщо баді-портер випадково порве собі шлам. Клас, я надзвичайно вдячний вам. Ахтем, я хочу вас привітати. Ви подолали цю межу, ви зайшли в підводний світ. Розкажіть, будь ласка, які були у вас відчуття? Ну, якщо скажу, що фантастичне, мабуть, це буде правда, тому що цілий комплекс відчуттів у тебе, нібито ти це дивишся в кіно. Ну, тобто, що це не ти занурився, а ти це бачиш, ну, як в якоїсь там комп'ютерній грі, відчуваєш цей звук видуху повітря, так. І нібито ти дивишся це, ну, в моніторі, тому що повірити в те, що це робиш ти, що саме ти знаходишся всередині води, для мене, ну, так, незвично. Є відчуття такого, ну, що ти в такому, нібито не під водою, ну, такі поєднання, що ти розумієш, що ти під водою, але відчуття, що ти в якомусь відкритому космосі. Мабуть, це так і буває. Відчуття якоїсь, ну, такої легкості, і, ну, я скажу так, мені надзвичайно сподобалось. Тобто, я сподіваюся, ми відкрили для вас такі новий якийсь рубіж, так, котрий тепер вам дозволить відпочивати і додати ще до тих трьох днів, котрі ви любите проводити на березі моря, ще якийсь окремий світ. Так, дякую. Я хочу вам подякувати, Павел, за запрошення і за таку, ну, увагу. І вам, Дмитро, дякую вам. Це було класно. І вам, господа оператори, дякую. У дайверів саме головне – це вушка. Тобто ви, коли занурювалися, ви продували вушка. Так. І ще ви пам'ятаєте, у команди Кусто практично усі були в червоних шапочках. А, так, це. Так, і тому, як традиція від програми «Під межею», ми хочемо вам подарувати справжню шапочку Кусто. Дякую, а я без подарунків сьогодні. Нічого наступного разу. Дякую, а я можу вдягнути її? Так, і головне, захищайте свої вушка, тому що ви вийшли з води, щоб ваші вушка не застили. Супер. І від клубу сьогодні нас... Сьогодні нас приймає клуб «Crazy My Dive». Від клубу «Crazy My Dive» ми хочемо подарувати вам ось такого от в'язаного маленького дайвера. Дайвера, клас. Да. Дякую клубу. Дякую вам. І хотів би, щоб ви щось порадили нашим глядачам, котрі, може, ще не занурились, але десь намагаються прийти до цього. Друзі, я хочу сказати, що... Ну, дивіться, я там декілька днів вже встаю о 5 ранку, ну, професія така, да, там на знімальний майданчик потрібно. І я 4 години тому, я думав, що мене вистачить хвилин на 10, і я буду просити, щоб мене відпустили, тому що я дуже хочу спати. Я вам скажу, відчуття неймовірне. Дійсно, це дуже класно. І фізично ти себе відчуваєш на такому піднесенні. От, і ти коли перетинаєш цю межу, да, свого особистого страху, як там дихати, як там взагалі плавати. Но тут дуже класні спеціалісти, по-перше, а по-друге, вам дуже сподобається. Дійсно, спробуйте, це фантастично.
Подписывайся на канал и смотри бесплатно новые программы, которые создаются для тебя. Получай уведомления о выходе новых выпусков и открывай для себя новый, подводный, интересный мир. Присоединяйся и оставляй пожелания и комментарии. Здесь интересно и познавательно. Приятного просмотра и позитивных эмоций.